Друзі, всіх вітаю. Вдягнув слухавки, щоб використовувати мікрофон. Тому що мотор реве, ріфери ревуть. Північна Кароліна. Північна — це така назва, яка суто географічна. Тут спекотно, тут волого, тут все старе таке, обшарпане. Я взагалі цей східне узбережжя, все старе, ще з часів революції. Я не дуже до цього, якби. Мені не дуже подобається. Мені подобається, коли все нове, гарне, красиве. Зрозуміло. Сподіваюсь, мене нормально чутно. Я хочу це відео зробити. Воно не те, що інструкційне, воно відео аналітичне, скоріш. Так, дайте тут трошки нахилю. Вибачаюсь, не підготувався як треба. Отак буде краще. От. А може, опс, підняти трошки сідушку. Отак. Дивіться. Кожна людина, вона унікальна і своєрідна. Це треба розуміти. В кожній людини є свої таланти, свої можливості, свої вади, свої якісь там плюси та мінуси і все таке інше. Ми всі з вами маємо справу зараз лише за єдиною причиною. Нас не об'єднує любов до музики або любов там до зоряного неба. Нас не об'єднує якийсь, що ми зібрали клуб там прихильників творчості літературної якогось автора. Нас всіх зібрало разом те, що країну з великим потенціалом, з чудовим потенціалом, як людським, так і природнім, цю країну перетворили в найбіднішу країну Європи, з найбільш розвинутою корупцією. І когнітивний дисонанс, він саме в тому, що люди розуміють, може хтось не до кінця, але люди розуміють, як можна жити, в яких умовах можна жити, в яких умовах треба жити. Треба жити, не відволікаючись на фінансові проблеми щоденні. Треба жити, не відволікаючись на цинізм і брехню якихось людей. Бо це отрує нашу душу. Наша душа, як би ми себе не поводили, ким би ми не працювали, навіть ми, хто з нас частина, я кажу нас, я кажу про українську націю. В українську націю входять всі. Навіть частина репресивного апарату, навіть частина корупційного апарату. Всі в душі хочуть жити в сучасній країні. Всі. Просто багато людей каже, ну що я можу зробити, або страх перед втратою роботи, перед втратою якогось там доходу, да, сім'я на руках, все таке інше, цих людей зупиняє від більш активних дій. Тому дії роблять люди, які є більш безстрашними. Люди, які є більш безстрашними, вони намагаються цю ситуацію змінити. І, звісно, є реакційні сили, які отримують величезніші бенефіти саме з цієї ситуації. Люди ці не дальнозорі, вони не розуміють, що якщо вони приведуть до колапсу держави, то їх статки теж можуть змінитися. Да? Надприбутки можуть просто щезнути. Да? Можна щось повністю загубити чи ще щось таке. Але ці люди, в них ще кіосочне мислення 90-х років, і вони вважають, що треба кувати залізо, поки гаряче, треба хапати зараз, поки є така можливість. Бо потім такої можливості не буде. Тобто в них вже в мізках, незважаючи на їх розум, мільярди, да, і вони оточені купою помічників, все одно рішення приймають вони. І вони не можуть зрозуміти, що треба зробити так, як зробили еліти інших східноєвропейських країн, і ввели на території, де вони мешкають, де вони займаються своєю діяльністю, зробили правові держави, де є справжній захист приватної власності, де є справжній закон однаковий для усіх і все таке інше. Ці люди, вони, в них оце міщанське мислення, вони думають, що от, ну, да, хотілося б, щоб були і правила, і все таке, але от зараз в мене тут кується, і зараз я буду тут кувати. І ці люди дійшли до цинізму, до брехні вже таких
масштабів, які ну, противні будь-якій нормальній людині, навіть з низькими досить стандартами. І тому, що це противно людям, плюс люди відчувають наслідки такої так званої хазяйської діяльності, тому люди не погоджуються з цим, люди демонструють своє обурення, да, там, на вулицях, в соціальних мережах, в новинах, де завгодно. І починаються ці всі движняки. Ми зібралися тому, що ми хочемо щось змінити. Да? І тут з'явився такий і Рустам Ташбаєв, і Михайло Саакашвілі, і Ліза Богуцька, і всі там інші, і лідери націоналістичних організацій, які вважають, що саме українізація повинна допомогти для початку позбавитися всього цього радянського шалупіння. Бо саме радянські, якби, ці проблеми, що від радянщини прийшли, саме вони заважають більш за все. Кожен є свій талант, обмежені можливості у кожної людини. Я людина обмежена. Якщо ви мені дасте саксофон і запропонуєте на ньому грати, то я ж кажу, через 2 хвилини ви мені почнете пропонувати гроші, аби я перестав на ньому грати. Да? Свої співочі таланти я теж показав в такому жартовному вигляді. Цих талантів в мене нема. Але мене Бог нагородив. Мене Бог нагородив вмінням аналізувати. Я можу піти в будь-яку сферу, яка мені навіть абсолютно не знайома. І я можу так швидко перелопатити величезні об'єми інформації, що я становлюсь через 2 місяці, через 2 тижні, через півроку, я становлюсь ну, справжнім аналітичним спеціалістом цієї області. Я маю дар Божий дивитися в корінь. Якщо можна це сказати. Я маю хист, це мій талант. Я його відчував в будь-який, не тільки політичній, чи якійсь там громадській діяльності. Я технар, я це відчував в астрономії, коли я йшов і розбирався з технікою, з еквіпментом всім, з останніми досягненнями. Дуже швидко обирав те, що саме краще, те, що саме треба. У мене є хист такий. Я бачу конкретно цю саму коротку пряму стежку, до максимального успіху або максимального результату. В мене є такий хист. Я не буду ходити навколо, я не буду якимись. Якщо мені щось не зрозуміло, я сідаю і продовжую вивчати матеріал. Якщо я відчуваю, що мені недостатньо матеріалу для того, щоб зробити обґрунтовані висновки, я буду сідати і продовжувати спостерігати, вивчати, збирати цю інформацію, аналізувати. За 4 роки на своєму власному досвіді, а також за допомогою вивчення матеріалу, я зібрав достатньо матеріалу для того, щоб зробити свої висновки. Що треба робити і як треба робити. І я пропоную тим безстрашним людям українського суспільства, які хочуть вийти з зону комфорту для того, щоб змінити свою країну, я пропоную просто свою частину, свого таланту, свого хисту, те, що я вмію робити, те, що я знаю, як зробити. Дивіться. Що заважає українцям? Українцям заважає, ну можна легко сказати одним словом, невигластво. Да? Це дуже легко так сказати. Ну я хочу вам просто продемонструвати, щоб ви, кожен, хто зі мною погоджується, не погоджується, це не має значення, ви є моїм прихильником, або розподіляєте мої ідеї, або ви є моїм опонентом. Це не має ніякого значення. Я вам хочу викласти деякі явища, а ви для себе повинні їх спочатку зрозуміти мій меседж, а потім прийняти рішення, чи ви погоджуєтесь з моєю оцінкою цих явищ, чи ні. От і все, про що я вас питаю. Зараз починається розноситися по усім мережам. Я не знаю, чи це спеціально робиться, чи це людям просто нема що робити, чи це люди знову демонструють свою абсолютну нездібність до якогось конструктиву. Розноситься те, що Ташбаєв, він дуже поганий, бо він не підтримав Саакашвілі. І в якості аргумента, коли люди деякі починають сперечатися і казати, що це не так, в якості аргумента тоді приводять такий псевдоаргумент, в якому кажуть, якби Ташбаєв підтримував Саакашвілі, то він би вступив в рух нових сил. Давайте я вам розкажу, як воно насправді. А ось що відбувається насправді. Коли мені пишуть, що слухайте, а чого ви скликаєте цей конгрес? А чого ви щось таке придумуєте? Є же вже люди сучасні, розумні,
І пишуть прямо, і ну, як правило, більшість чомусь з цих людей пише російською мовою і користується російською мовою. І на це я прошу звертати увагу. Хоча багато людей вважають, о, це не важливо, це ні, це дуже важливо. Я потім повернуся до цього. І ці люди пишуть, там купа людей, які є спеціалісти з правоохоронних органів, силових структур, з економічних питань, там того, того, того. У мене тоді одне питання. Якщо ви такі спеціалісти, яким чином ви не вберегли свого лідера? Бо те, що Майкл Саакашвілі на даний момент їздить на Лисапеті в Амстердамі, це означає, що ви його не вберегли. Коли Саакашвілі перший раз відбивали від того мінібуса, пам'ятаєте, да, куди СБУ його посадило, і натовп народу зібрався, і я пишаюсь українцями, що вони здібні зробити щось таке, щоб захистити людину. Да? Ну це українці, не плутайте з РНС. РНС – це партія. Українці, які туди зібралися, це були не виключно рух нових сил. Да? Це зібралися люди, які були, бачили несправедливість і вирішили щось зробити відносно цієї несправедливості. Так от, перший раз його відбили. Якщо в рухі нових сил є такі спеціалісти з правоохоронних органів, силових структур і все таке інше, чому ці спеціалісти, не зважаючи на побажання свого лідера, бо лідер може бути скромною людиною і сказати, ні, не треба мені тут нічого організовувати. Яким чином ви не організували підрозділ, справжній організований підрозділ охорони вашого лідера? Яким чином ви не організували розвідку, чим дихають зараз там правоохоронні структури так звані України, яким поставлена задача фізично позбавитися цієї людини, щоб фізично його в межах України не було? Яким чином ви його не захистили, якщо ви такий спеціаліст? Розумієте? І до чого я це все веду? Я це все веду, бо я є аналітиком, справжнім. Може хтось думає, там скаже, покажи довідку, покажи диплом. Та мені на це все, в мене відношення, як у Елона Маска. Мені на ці довідки, дипломи, чесно кажучи, з великої вежі. Я дивлюсь, на що людина здібна. І я прийшов до висновку за 4 роки вивчення української проблеми, що більшість абсолютно, навіть активних людей, просто безпорадні. Вони не вміють нічого. Ви просто нічого не вмієте. Не вмієте. Ліза Богуцька. Так, Ліза Богуцька є талановитим дизайнером інтер'єрів. В неї є художній смак. Люди, з якими вона мала справу, кажуть про неї лише позитив, лише позитивні відгуки. Розумієте? Але ця людина вміє тільки це. Вона не вміє займатися боротьбою, вона не вміє займатися політикою. Багато людей чомусь думають, що якщо всіх зібрати докупи і вийти на трибуну або на сцену, то це є діяльність. Ні, це не є діяльність, це є різновид діяльності, який називається пропагандою. Ви пропагуєте свої ідеї, ви їх розносите. Далі. І це треба, щоб експотенціально було. Їх треба далі і далі, щоб більше і більше людей про це дізнавалося. А просто зібратися, поставити прапори і сказати речі, які всім вже давно відомі, і всі про це знають, це не є боротьба. Це не є боротьба. Це є діяльність безнаслідкова людей, які не вміють боротися. Людей, які не вміють створити підрозділ, який буде захищати вашого політичного лідера. Тому що, ну, явно, ваші вороги, добре, опоненти, корупція, там, реакціонери, да, олігархи, як завгодно їх називайте, вони явно показали, продемонстрували свою бажання фізично усунути цю людину з території України. Які ви зробили висновки з першого випадку? Що ви зробили? У вас просто Майкл ходив там 2-3 людини з ним, да, і жив на квартирі колишнього начальника Луганського МВС? Ну, вибачте, це аматорщина. Я розмовляв з цим начальником, він сказав, ну я не очікував, що вони на таке підуть. Це він мав на увазі СБУ там, чи хто займався. Ну якщо ви не очікуєте, якщо ви не прораховуєте, якщо ви це не організовуєте, то ви не вмієте нічого робити. Ви просто купка аматорів, розумієте, які нічого не вміють. Да, у вас дуже благородні цілі.
Я ж не кажу, що ви погані або непорядні люди. Навчіться сприймати критику. Навчіться не брехати самим собі. Ось чому я вчу людей. Навчіться всі речі абсолютно називати своїми іменами. Всі речі абсолютно перевіряти по 10 разів. І оперувати лише тим, що абсолютно достовірно відомо. Так от мені відомо, що за 4 останніх роки вашої діяльності я тепер звертаюсь до ГО, політичних партій, всіх, хто вважає себе патріотами, всіх, хто вважає себе революціонерами, всіх, хто вважає себе якоюсь прогресивною силою або частиною прогресивних сил України. Результат вашої діяльності абсолютно зіро. Нуль. Результат вашої діяльності – нуль. Ні, ви можете мені розказувати, ми там надавили, ми там змусили, да? Ми там бумаги в якийсь Європейський суд подали, ми там їх там ото прищучили, ми зробили там епізод, випуск якийсь про їх корупцію, ви ще щось зробили. Процес пограбування України навіть не уповільнився, як результат вашої діяльності. Розумієте? Якщо ви це не розумієте, дозвольте мені, американцю, за ментальністю вам пояснити. Процес пограбунку України, її державних ресурсів, народних ресурсів та знищення моралі народу та випхнення молоді за кордон не уповільнився. Він навпаки набирає оберти. Це ознака того, що ваша діяльність є абсолютно безрезультатною. З вашої діяльності нема ніякого результату. Процес будь-який юридичний не змінився. Продовжують робити фіктивні справи, продовжують людям ламати руки при так званому затриманні, да? Продовжують людей тримати у в'язницях, і їх туди пакують навіть ще більше, ніж це було при Януковичу. Ви повинні зрозуміти, що ваша діяльність, вона за те, що вона аматорська, помилкова, щось ви не то робите, результату немає ніякого, результат нуль. І це все впливає на мораль населення. Населення, більшість населення, якщо ви підете і спитаєте, як ви до нас відноситесь, як ви поважаєте нас, наприклад, там правий сектор, або як ви поважаєте нас, там ваше ставлення до руху нових сил, або якось громадське об'єднання. Люди вам нічого доброго не скажуть. Чому? Тому що люди на собі не відчули позитивні, ключове слово, позитивні наслідки вашої діяльності. Тому чим ви там не займаєтесь, що ви могли б на дивані сидіти, це може комусь неприємно чути. Ви могли сидіти на дивані або поїхати в Польщу на заробітки. І результат був би тим же. Країну так же само обграбували, права людини так же само порушували, і молодь так же само валила б за кордон, тому що вони тільки мріють всі про це вже. Вже всі про це поголовно мріють. Одиниці якісь ще пам'ятають про славетнє козацьке минуле, да, і залишаються в країні для того, щоб її якось захистити або щось з ній змінити. Одиниці лічені, а всі натовпом валять за кордон. Вчитися, а потім намагатися там залишитися, щоб працювати, щоб тобі за твою працю винагорода була адекватна, а не знецінена нагорода за твою працю, як це відбувається в Україні. Чому так відбувається? Чому так сталося? Я вам поясню, чому так сталося. Тому що ви ледачі і не вміли. Ви нічого не вмієте, і ви дуже ледачі люди. Якщо ви думаєте, що ви зібралися на якийсь мітинг, це вас ще працездатними не робить. Це робить вас пасіонарними, да, емоційними, да, но не працездатними. Чому? Тому що ви не можете розібратися в елементарних речах. Коли ви кажете, що Рустам Ташбаєв не підтримував Майкла Саакашвілі, і тому він там майже ворог, і тому цей там конгрес він не такий, і все це не таке, це ознака вашої ледачості. Це ознака вашої ледачості, тому що ви, якби вирішили з'ясувати істину, ви просто подивилися би на цю сторінку, з якої я зараз вещаю. І треба було, трошки попрацювати, да, погортати на рік назад, це, якась працездатність для цього потрібна. І якщо б ви погортали назад, то ви побачили, що Рустам Ташбаєв підтримував Майкла Саакашвілі, навіть з'являвся в одних з ним етерах на «Голосі Америки» в Вашингтоні.
ще до того, як був взагалі якийсь рух нових сил. Ще коли ви займалися взагалі незрозуміло чим, Рустам Ташбаєв підтримував політика і великого реформатора Майкла Саакашвілі. Якщо б ви трошки там полістали і прийшли на момент, коли Майкл Саакашвілі та його помічники зібрали вас, якщо ви пам'ятаєте, рік це було, півтора-два, я не пам'ятаю коли, біля пам'ятника Чорноволу, пам'ятаєте, і оголосили про заснування нової політичної партії, то ви би прочитали пост Рустама Ташбаєва, де він сказав, по-американськи, він сказав «I endorse Майкл Саакашвілі». Знаєте, що таке «endorse»? Давайте я вам розкажу на прикладі, який вам більш зрозумілий. Коли Фірташ зустрівся з Порошенко та Кличко, Кличко претендував на президентську посаду. І у Кличко був свій електорат. І Фірташ запропонував Кличку «endorse» Петра Порошенка. Тобто підтримати Порошенко і свій електорат загітувати і віддати ці голоса Порошенко. Те ж саме Рустам Ташбаєв рік чи півтора, чи коли там ваша РНС формувалась, зробив. Це дуже для мене був серйозний крок. Я ні за кого ніколи не давав ендорс. Ні за кого і ніколи. Майкл Саакашвілі був єдиний політик на українському політичному просторі, якому Рустам сказав всім своїм читачам. І в мене цих читачів, вибачте, не одна тисяча. І послідовники. І Рустам сказав, я зробити не можу нічого. Я не можу зробити те, що може зробити Майкл Саакашвілі. Тому я прошу моїх послідовників, моїх читачів, моїх, хто вірить мої ідеї, допомогти Майклу Саакашвілі. Підтримати цю нову партію. Підтримати весь цей двіж. І багато людей опинилося в руху нових сил завдяки тому, що я віддав свою повну довіру і свою повну підтримку Майклу Саакашвілі. І ось у нас проходить рік чи півтора, і починають люди писати про те, який Рустам поганий, він не підтримав Майкла Саакашвілі. Ну вибачте, ну ви не вдахи, ви нічого не вмієте, ви навіть не вмієте розібратися в елементарних речах. Треба просто було піти і продивитися сторінку Рустама, кинути в пошук Майкла Саакашвілі, все, що Рустам за Майкла казав, і все нормально продивитися. Ви елементарних речей не можете зробити. Ви не можете. У нас з Конгресом проблеми, да? Які проблеми? Зараз багато людей починають з'являтися, які взагалі не отримали, наприклад, ніякої відповіді чи ще чогось. Ну, людина, коли перед тим, як набрати адресу електронної пошти, набирає www, три оці W. Тобто цим набираючи не адресу електронної пошти, а набираючи якусь адресу в інтернеті. Для мене це ознака, що ця людина в 21 сторіччі, яке вже на чверть пройшло, ніколи не користувалася електронною поштою навіть. Ви розумієте, до якого рівня ви самі себе довели? Ви не хотіли вчитися, вам це було не цікаво. Ви це можете пояснити, в мене грошей не було. А чого в тебе не було грошей? А чому у Рустама є гроші? А Рустама є гроші, бо він переходив вброд річку Одер на кордоні Польщі та Німеччини в 92-му році. І в багажнику машини переїжджав теж цього кордону. Бо Рустам знав, що йому треба гроші для того, щоб про них щодня не думати. Для того, щоб не відчувати себе приниженим, що в нього нема, вибачте, грошей, щоб паспорта зробити біометрично. Щоб я сьогодні знав, що я не можу собі за 700 гривень зробити паспорт, я б відчував себе дуже-дуже пригніченим, приниженим. У мене б депресія якась була. Я вже думав, мабуть, не знаю, про якийсь шматок мотузки, мабуть. Розумієте? А мені люди пишуть, нас немає грошей на паспорта. Ну добре, навіть діаспора зібрала гроші, в нас є, ми можемо компенсувати гроші, ну, за 15 паспортів точно, може навіть за більше. І тут починається цікава писанина. Мені людина, не буду називати ім'я, я знаю, що ви, пані, чекаєте цього тера і хочете... В
коментах десь я прочитав, що пані написала, що вона до сьогодні не отримала відповіді. І коментам вже було десь 2 тижні чи 3 тижні. Я це не побачив, бо моє ім'я не було навіть затегане. Тег мого ім'я там не було його. Я випадково абсолютно побачив цей комент. Якби я його не побачив, проглядаючи вже старі пости, то я б навіть не написав. Дивіться, я побачив, що людина пожалувалась в коментах, поскаржилась на те, що вона відправила запит на участь у конгресі і нічого від нас не отримала. Це були дословно те, що ця людина написала. Я побачив це, і я людині пишу. Людина, до речі, Всеукраїнське громадське об'єднання, ВГО, це Всеукраїнське громадське об'єднання, людина в цьому об'єднанні або лідер, або учасник цього об'єднання. Тобто це, як я розумію, громадянський активіст, це не просто якийсь там людина, яка до цього ніколи політикою не займалася, а потім вже дійшло до того, що вона бачить, що постійно цю картоплю садити, да, і збирати, цього недостатньо, що життя все одно все гірше і гірше становиться. Да? От. А людина все ж таки якийсь громадський діяль. Я людині пишу. Я дізнався, от моя перша реакція на те, що я побачив, що у людини щось не получилося. Да? Є ще час до конгресу і все таке інше. Я дізнався, що ваша заявка не отримала відповіді. Перевірте адресу, куди надсилали. Спробуйте надіслати знову. А тут мені вкажіть адресу електронної пошти, і я особисто перевірю, щоб ви отримали відповідь і були зареєстровані. Я думаю, що це вічлива відповідь, якась увага до людини. Да? Ну, щоб так робили всі політики в Україні і держслужбовці, як я зробив в цьому випадку, я думаю, ви б жили зовсім в іншій країні. Но я думаю, що людина може до більш високих стандартів звикла. Людина відповідає мені. Спасибо, я передумала участвувати в вашому мероприятті. Ну окей, все, я зрозумів. Людина передумала, я вже нічого не пишу. Потім вона пише мені. Плохо то, що повірила вам і влізла з долги з ізготовленням біометричного паспорта. Ну, пригодиться. Я відповідаю. Ви так кажете, начебто ви мені довірилися, а я вас обманув. Проблеми можуть виникнути в будь-яких ситуаціях. А люди діляться на тих, хто їх ігнорує, і на тих, хто намагається їх вирішити. Цим я натякаю, що я намагаюся вирішити проблему в перший же момент, як я про неї почув. Коли я перше дізнався про вашу проблему, я спробував її вирішити. Справа ваша, діаспора дала грошей на компенсацію витрат на паспорт в особливих випадках. Вона пише мені, я паспорт зробила вже. Я їй пояснюю, ну на конгресі можна на ці витрати отримати компенсацію. І я не розумію, при чому тут повірила, не повірила. Я не Порошенко, щоб мені вірити або не вірити. Я не обманюю і роблю все, що можу. А конгрес то потрібно не мені. Це потрібно насамперед вам. Шкода, що ви зробили інакші висновки. Тут вона мені надсилає свого першого листа, скріншот, який вона послала. І я все ще під впливом, що вона просто не отримала відповіді ніякої. Вона мені надсилає цей скріншот як доказ того, що вона відправила і не отримала. Ну, мені його навіть насилати не треба, тому що я вірю людині на слово. Да? Я дав людині кредит довіри, і поки вона цей кредит не вичерпає, цей кредит в неї залишається. Ну, в мене таке відношення. Я відповідаю на цей скріншот. Я вірю вам, що ви надіслали запит. Цілком можливо, що навіть реєстраційний номер делегата надано, але відповідь або потрапила в спам, або відправлена не за ту адресу. Хоча на такий запит, ну я прочитав, що вона там написала, я їй поясню. Хоча на такий запит, зазвичай, оргкомітет просив надати резюме про діяльність та контактну інформацію двох поручителів. Тобто, запит, який вона дала, там не було ні резюме, ні контактної інформації. Вона просто спитала, чи я можу, як я можу там прийняти участь і все таке інше. Вона відповідає. Нет никаких писем в спаме, я проверяю почту постоянно, у меня интенсивная переписка идет, поэтому спам не остается непроверенным. Я ей пишу, добре, я перевірю, що трапилося, хоча вже немає ніякого значення великого, тому що ви вже вирішили поміняти свої плани. Далі вона мені відповідає, понятно, ніхто вам не буде давати резюме поручителя, а контактний номер я прислала із странички поручителів в Фейсбуці. І номер пролучує. Все, проїхали, вона пише, все, проїхали, все понятно з вами. Я їй пояснюю. Резюме не поручителів, резюме нам треба ваше, а поручителів нам треба лише контактна інформація. Сторінки в Фейсбуці
не є такою контактною інформацією, бо будь-хто може взяти будь-чиї сторінки в Фейсбуці і надати їх у вигляді поручителів. І я хочу, щоб люди зрозуміли, коли була випрацьовувалась задумка Конгресу і як зробити компроміс, бо ідеально безпеку зробити неможливо при такому заході, при таких строках і при таких ресурсах. Зрозуміло, да? Тобто, ми роздивилися строки, які є, скільки часу, які в нас є ресурси, які в нас є умови. І виходячи з цього, проаналізувавши всю цю інформацію, була випрацьована процедура реєстрації делегатів, яка є, повторюю, компромісом між заходами безпеки і вільним доступом. Да? Десь посерединці, може більше там в сторону безпеки, воно знаходиться. І саме на цих засадах була випрацьована досить проста процедура реєстрації. Вона дуже проста. Ви повинні своїми словами написати про свою діяльність за останні 4 роки і надати контактну інформацію двох людей, які можуть підтвердити ваші слова. Ну, я не знаю, ну проще вже нічого нема. Не треба ніяких форм, не треба ніяких анкет, не треба ніяких печаток, не треба ніяких довідок, нічого цього не треба. Це дуже і досить просто. І багато людей чомусь не можуть це зробити, або не могли це зробити, і все таке інше. Добре, і потім я подаю запит в оргкомітет, і мені надсилають скріншоти, що йшла досить активна переписка, що людини пояснили, що саме треба, і ця людина, після того, як їй пояснили, що саме треба, вже ніколи не відповідала. Тому, природньо, вона не отримала ніколи реєстрації. І я, ну, їй написав, ось що мені надіслали, то хто тут кого обманує? Бо вона сказала, з вами все ясно і все таке інше, але я хочу вашу увагу загострити не на цьому, а на кінці цієї розмови. Тобто, не морочи мені голову, напише, я їй морочу голову. Я звернувся, намагаючи їй допомогти зареєструватися. Вона пише, це смішно. І ось що вона пише наприкінці, що для мене відкрило повністю сутність цієї ментальності. Я не знаю, це не ідеологія, це ментальність. Вона пише наступне. Якщо б ви хотіли, щоб я присутствував на Конгресі, і наші ВГОшники, то розговор би по-другому вели. От як. Я хочу сказати цій пані і всім іншим, які вважають, що це нормально, звинувачувати, що ми довірилися, ми зробили паспорти, а ми нічого не отримали. Дивіться, паспорти ви зробили для себе. Якщо у вас в 21-му сторіччі немає сучасного паспорту, щоб подорожувати за кордон, то мені просто вас шкода, що ви довели себе безпорадною своєю діяльністю, безнаслідковою, до того, що для вас подорож, елементарна подорож за кордон, це щось таке дуже дороге для вашого кишені, да, для вашого сімейного бюджету і все таке інше. Бо усіх інших людей це іноді може бути складним, але не така велика трагедія. Це перше. Друге. Людина чомусь вирішила, що комусь дуже треба, щоб вона там з'явилася. І ми повинні, вибачаюсь, робити якісь реверанси, да? Розмовляти по-другому. Якби ви хотіли, щоб я і мої там ця громадське об'єднання з'явилися на Конгресі, ви по-другому зі мною розмовляли. Людина, вона звикла, може, до подвійних стандартів. Вона звикла до того, що якщо тобі щось треба, треба міняти інтонації вашого голосу, да? Треба зазирати в очі предано, да? Так? Віддано, чи як правильно сказати, да? Колені може трошки зігнути, да? Підійти вже, там позу свою поміняти, да? І все це інше. Все, що я бачу в Вашингтоні, так звані українські політики, коли приїжджають, вони не так ходять, як вони ходять по Верховній Раді. Вони по-іншому ходять в коридорах сенатських білдингів в Вашингтоні. Це люди подвійних стандартів. Шановна панянка, вам це може незвично, але ви спілкувалися з людиною, в якої подвійних стандартів немає. Я однаково буду розмовляти з вами, я таким же самим тоном та інтонацією буду розмовляти з сенатором Маккейном або президентом Трампом, я таким же тоном або інтонацією буду розмовляти з своїм близьким другом, і багато друзів знають, що я особливо можу навіть і слова не підбирати, да? В мене немає цих подвійних стандартів. Відношення до вас, пані, таке ж саме, як до будь-якого
учасника конгресу або людини, яка намагається потрапити на цю подію. І ваше бачення того, що комусь ви дуже потрібні на цьому конгресі або не потрібні, воно досить помилкове. Я такий же учасник конгресу, як і ви. І при цьому я несу трошки більш важкий хрест, ніж ви несете, тому що я є частиною організації цієї процедури. І мені ця подорож теж коштує грошей на порядок. Знаєте, що таке на порядок? На порядок це в 10 разів. Те, що коштує вам, помножте на 10, це коштує мені, щоб там просто фізично навіть з'явитися, бути присутнім. Зрозуміло? І я пропоную групі людей, яка об'єдналася навколо ідеї, лише свої таланти, лише те, чим Бог мене нагородив. І кожен з них пропонує те ж саме. Ми всі абсолютно в цьому однакові, і відношення у нас одне до одного та до інших абсолютно нічим не відрізняється. Якщо ви звикли, що ставлення до тих, кого бажають побачити на якомусь заході, і кого не бажають, повинно бути різним, то мені дуже шкода вас за вашу звичку до подвійних стандартів. Я з суспільства, де ці стандарти не існують. Я Богу вдячний за те, що Німеччина колись не дала мені політичного притулку, хоча була в мене сторінка біографії, про яку мало хто знає, що я в Німеччині просив політичного притулку. Німеччина мені не дала, а Сполучені Штати мені надали. І Бог, мабуть, вирішив, що краще, щоб я потрапив одразу в найкраще суспільство, де немає бюрократії такої, як в той же Німеччині, да? Немає цих стандартів якихось незрозумілих і все таке інше. Зрозуміло? І оці всі ваші двіжняки, коли ви розказуєте, як комусь треба вас затягнути на конгрес. Ні, ніхто нікого не тягне. Це ваша справа насамперед. Якщо ви не розумієте, що це ваша справа, то це вже проблема. То це вже ви продовжуєте займатися безрезультатною діяльністю. Вибачаюся. Hey. Up? Yeah. Okay. Ви кажете, що я зациклююсь на якихось проблемних людях. Це не проблемні люди, це проблема всього суспільства. Це проблема усього суспільства. Коли люди починають думати про других людей те, що насправді цього немає. Коли люди починають відноситися, що начебто хтось їх там мовляє кудись поїхати, да? Або, ну от нам необхідно набрати стільки людей, щоб це було легітимним. Ви знаєте, я те, що задумав зробити, а задумав я давно. Бо коли я сказав, що я ендорс Майкла Саакашвілі, я заявив, що я особисто приймати участі в мирних протестах не буду, тому що я впевнився в їх безрезультатності. Я впевнився в тому, що ці люди не є політиками сучасних етичних стандартів. Ніхто там. Ви пам'ятаєте хоч одного, що подав відставку добровільно? За те, що він зробив якусь негарний якийсь вчинок. Хоч один подав відставку добровільно. Це не прийнято так званому українському політикумі. Там люди сидять з досить низькими моральними стандартами і як наслідок занедбана країна. Тому розраховувати на якісь мирні протести, я сказав, що це треба робити, пояснив дуже чітко свою позицію, але я сказав, я піду дещо іншим шляхом. Я бачив, що головна проблема – це відчуття безкарності людей, які не цураються робити злочини, використовуючи свої державні посади, державні повноваження, ту долю влади, яку вони отримали від кожного з вас. Кожен з вас інвестував свою маленьку частинку влади цим людям. І вони цю інвестицію використовують не так, як хотіли ви, інвестуючи її, правильно? А так, як їм забажається. Чому? Тому що нема ніякого покарання. А покарання – це один з виглядів зворотнього зв'язку. Коли ви щось робите, і воно не працює як треба, зворотнім зв'язком ви або в магазин це назад відносите, да, або перелаштовуєте, щоб воно працювало. Тобто ви впливаєте якось на процес.
процесі, який я описав, ви впливати ніяк не можете. І ваші мирні протести теж не впливають. В Північній Кореї вони впливають. В Арменії вони впливають. А в Україні вони не впливають. Ну, така ментальність, така ситуація. Тому я прийшов ще рік тому до висновку, що я не буду тратити на це зусилля, а піду шляхом, запропоную шлях, який я вважаю більш дієвим. Бо проблема в тому, що люди звикли триматися в рамках закону, так званого, намальованого. So, do you want me to back up now? Yeah, back up to the bumper. Yeah. Okay. Я вибачаю. Все треба встигати робити. От. І така в мене відповідь. І нічого не буде путньо, коли люди свої зусилля витрачають на те, що не приносить результату. Тому, коли ви починаєте розказувати в своїх коментах, ну, я тепер звертаюся до Руху Нових Сил, да? Починаєте розказувати, що ось є група людей, вони всі світлі, вони всі розумнички, вони все те. Слухайте, я поважаю бажання цих людей жити в новій Україні. Я поважаю, що цих людей вистачило розуму не зациклитися на національній карті, так званій, да? Тобто олігархам не вдалося розвести цих людей, а використовуючи псевдонаціоналізм. Я поважаю це. Але ви не змогли, ну, я сужу по результатам, ви не змогли захистити свого лідера. Ви допустили. Це не Майкла провина. І не тих двох людей, що з ним були в цій квартирі. Це проблема, це нездатність Руху Нових Сил захистити свого лідера. Звідки йде ця нездатність? Ну, візьмемо приклад Лізи Богуцької. Ліза Богуцька йде на інтерв'ю з Геннадієм Балашовим, який є теж, я вважаю, адекватною людиною, досить розумною людиною, досить розумним співбесідником, але він є критиком діяльності Майкла Саакашвілі. Ліза Богуцька йде на це інтерв'ю, і вона абсолютно нічого навіть про Рух Нових Сил розказати не може. Про політичну платформу Майка не може нічого розказати. На жодне конкретне питання, як це повинно бути, коли воно повинно бути, хто відповідальний за те, щоб воно було, а Балашов все запитував по досить сучасним стандартам. Ця людина не може відповісти. Зате вона гарний, дуже талановитий інтер'єр-дизайнер. Розумієте? Тому мені розказуєте, які класні люди там зібралися. Та вони тричі класні. Но вони не вміють, вони не здібні. Наслідок їхньої діяльності. І мені потім пишуть, та ні, Рустам, ти не правий. Зараз іде робота, мені кажуть. Зараз іде робота. Ну, слухайте, у вас 26 років іде робота якась. Мене не цікавить, що у вас іде робота. Це якби американці сказали мені, у нас зараз іде робота. То я вже знаю, що йде за роботою американців. За роботою американців одразу піде результат. А за роботою Руху Нових Сил, чи будь-якої іншої партії, тільки я чую слово Україна, я вже знаю, що робота буде робитися гігантська, результат буде... Ну, мурашка зробить більше. Зрозуміло? Тому казати, що зараз іде робота, це мені нічого не каже. Якби ви захистили свого лідера і не дозволили реакціонерам споплюжити українські закони, споплюжити українські законні процедури і виштовхнути його, хапаючи за волосся, принижуючи на весь світ, виштовхнути його з України, тоді б я сказав, да, це організація, це партія, це група людей, які здібні організуватися, організувати свій власний захист, організувати якісь там ці дії, заходи і все таке інше. Ну ви не здатні. Ви здатні лише зібрати людей. На жаль, я побачив, що деяким людям все ж таки хтось щось платив. Я не вірю в те, що Майкл піде на будь-який проплачений мітинг, або його щирі справжні помічники
хто вірить в його ідеї, на це підуть. Але, побачивши Майка як претендента на престол, багато опортуністів, кар'єристів одразу зібралося навколо цього політика. Я впевнений в цьому. Ці люди, вони просто шукають можливість, opportunity, щоб десь пристосуватися колись повище, да, якусь посаду, може, дадуть потім, да, візьмуть в команду чи щось таке. І ці люди, я впевнений, що вони абсолютно навіть не думали про те, чи це морально, чи це аморально, чи як це. Я впевнений в тому, що і знайшлися гроші, і людям для того, щоб вони з'являлися для масовки, щоб було більше людей, комусь якісь гроші давалися. Тому що, ну, я не вірю таким людям, як Олешка, да, який може там намонтувати, там накрутити, напідставляти якесь. Але дуже багато я бачу матеріали, які підтверджують інформацію, що якась невеличка частина людей, які виходили на марші Саакашвілі, була проплачена. І це, може, це спеціально робили, як провокацію. Справді, така провокація могла відбутися. Повторюю, я не вірю в те, що Майкл хоч коли б пішов з нашого проплачене. Але це відбувалося. І тому, що це відбувалося, це показує вашу нездібність контролювати і правильно організовувати процес, за який ви взялись. Ви взялись за великі справи. Ви взялися за один з самих масових протестних рухів, який був з часів Майдану. І це було імпресив. Було дуже багато людей, незважаючи на те, як олігархічні канали намагалися принизити і кількість людей, да, і активність, і все таке інше. Це було дуже імпресив. Але за вашої відсутності політичного професіоналізму, за ваших навичок, дуже поганих, за ваших навичок, де ви одне з одним будете розбиратися, витрачати на це більше енергії, ніж на конструктив. Де ви будете робити поверхневі висновки відносно того ж Ташбаєва. Замість того, як би Ташбаєв з вами розбирався? Я вам поясню, як це робиться. Давайте я вас навчу. Ташбаєв організував би відділ моніторингу, так званий. Теоретично я все розказую. Не треба паралелі проводити, да? Це відділ моніторингу. Сиділи б люди в свій вільний час, бо вони всі повинні працювати і ще кормити свої сім'ї, а олігархічних бананів та чупа-чупсів у нас немає. Ці люди вільний свій час. Десь за кордоном, хто з діаспори, хто з українців, хто живе на території України, мешкає. Вони би моніторили. І коли вони бачать якогось діяча, Рустама Ксантополос, наприклад, да, вони би йшли і перевіряли все на 4 роки назад відносно цієї людини. Все, що вона казала, все, що вона робила, де там що, які ноги, звідки ростуть і все таке інше. Зрозуміло, як це правильно робиться? І лише тоді, проаналізувавши цей об'єм інформації, людьми, які для цього спеціально призначені в рамках вашої організації, якщо це справжня організація людей, у яких професійний, ну, по якості, да, не те, що ви постійно цим займаєтесь, але по якості наближається до професійного відношення до своєї роботи, то ви б тоді оперували саме тим, що вже пройшло вивчення, аналіз, suggestions, да, тобто рекомендації людей, які займаються розвідкою або моніторингом інформації. І тоді ви вже розмовляли як людина, яка обґрунтовується на серйозну роботу групи спеціалістів. Навчіться цьому. Якби ви брали б ці методи на озброєння, ви б ніколи не сказали, що Ташбаєв, він ніколи не підтримав. Яким це чином Ташбаєв зараз щось там пропонує, а от коли Майк щось робив, то він не запропонував, не підтримав його і взагалі нічого не зробив. Цим ви розписуєтесь, ну, повній відсутності професіоналізму. І коли ви мене спитаєте, чи захочу я бути частиною руху нових сил, ну, я тоді скажу, знаєте що, я повинен тоді бути першим чи другим заступником Саакашвілі і відповідати за сектор безпеки. Розвідка, контррозвідка, да, силовий якийсь захист, лідерів і все таке інше. Бо якщо ви мені запропонуєте будь-що ще, то я не буду довіряти людині, яка піде на ту посаду, позицію в партії, за яку я тільки що сказав. Я нікому не довірю свою безпеку, бо ці люди, аматори, вони не розуміють, що вони роблять. Вони ніякої безпеки нема, на всіх по одному переб'ють, пересажають, там переловлять, розсварять між собою і все таке інше. Розумієте?
Тому це одна з причин, чому я не пішов, не доєднався до руху нових сил. Я не приєднався до будь-якої іншої партії. Тому що я бачу багато того, що я своїм пильним оком бачу, що воно не відповідає сучасним стандартам навіть, розумієте? Ну, праці, захисту, безпеки і всього іншого. Тому я не приєднався і тому я намагаюся створити щось тоді нове, да? З чистого листа, якщо хтось не розуміє, з чистого листа це робиться. І перший національний український конгрес – це лише крок номер 5, здається. Бо вже перші 4 кроки було зроблено ще до оголошення або публічності, або ще чогось. Бо так роблять люди, які, ну, хоч трошки, якби загострені на результат. Деякі речі, може, не можна було казати раніше часу. І все таке інше, да? Фраза така прилипилась до мене. Тому я дуже прошу вас навчитися працювати, навчитися боротися, навчитися не розмінюватися, бо саме кожний недолік вашої діяльності – це є плюс для вашого ворога, для вашого опонента, для вашого супротивника. Це є плюс. І ви в цій грі не переможете. Особливо, коли ви збираєтеся грати за правилами, які для вас встановили олігархи, використовуючи свої законодавчі органи державні, які вони повністю вже дуже давно приватизували і використовують саме для своїх бенефітів і для ваших, якби, проблем. Так, давайте, хтось починає чіплятися за слова. На маршах не було проплачених, були провокації про роботів для картинки, ніхто нікому не платив. Пані Лариса Федоровна, платили. Може, це було саме під кураторством, да? СБУ у нас дуже любить чомусь лазити в політичні якісь процеси. Може, це були люди з якихось адміністрацій, там, президента, або Київської міської адміністрації, або ще що. Ці люди теж дуже люблять лазити в якісь політичні, да, процеси і втручатися в них. Я не кажу, що це не могло бути чисто спланованою провокацією, але там були присутні люди під час цих ход, їх процент, їх відсоток був малий, я не кажу, що це була навіть половина, чи навіть третина, але там був відсоток людей, які там з'явилися для того, щоб їм дали на кишеню 200-300 там чи скільки гривень. Таке було, на жаль. І це, я повторюю, це не те, що Майкл Саакашвілі не чесна людина, або intentions, тобто наміри руху нових сил нечесні, і ці люди застосовують будь-які методи. Ні, я не це кажу. Я кажу на те, що ви не здатні були цьому запобігти. У вас настільки була погана організація, у вас були насамперед якісь емоції, да, і якісь оці балачки комсомольські. Не ображайтесь на комсомольство. Но комсомольство – це балачки ні про що. Це коли ви по 5 разів по кругу ходите, а конкретно нічого так і не вирішуєте. Це все невміння, ваше саме невміння довело до того, що це було навіть можливо. Да? Ну, слухайте, давайте, ми знову пішли в якийсь тупик. Все, ми закінчили з цим. Я вам пояснив, що відбувалося. У вас друга думка, ви не погоджуєтесь зі мною, добре. На що ви основуєтесь? Я основуюсь на роботу купи людей, які це моніторили, які це перевіряли. Ви на чому основуєтесь? На тому, що ви в Фейсбуці почитали, на своїй суб'єктивній думці, на те, що ви ходили і бачили лише частину демонстрації? Ну, добре, ну, у вас така думка, а в мене така думка. І до цього моменту я, якби, ще сильно, ну, не обісрався, да, своїми прогнозами або своїми висновками. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Будь ласка, питання які? РНС дуже бояться провокацій. До зради бояться. Саакашвілі поважаю. Дивіться. Перша проблема, яка у вас існує, і я можу на прикладі, до речі, пані Богуцької, розказати вам про цю проблему. Перше, ви не розумієте, що таке провокація і провокатор. Ви це абсолютно не розумієте. Ви сприймаєте це слово по-більшовицьки. Так, як вас навчила більшовицька
система освіти, яка є більшовицькою, вона не змінилася. Те, що туди додали декілька уроків з історії України, не зробили її сучасною. Вона є, продовжує бути більшовицькою. І доказ цьому 13 мільйонів глядачів, які переглядали концерт, присвячений до так званого Дня Перемоги в так званій Великій Вітчизняній війні на каналі Інтер. Зрозуміло? У вас більшовицька система освіти. Ця більшовицька система освіти привчила вас до таких понять, як провокація і провокатор. Пояснюю різницю, я вже відео якесь пояснював, пояснюю вам знову. І персонально пані Лізі Богуцький, яка мене назвала провокатором в далекому 15-му році і закликала СБУ, щоб вони зі мною розібралися. І вони зі мною, да, розібралися. Як ви вже знаєте цю історію. Зрозуміло? Провокатор за стандартами цивілізованого людства, в який Україна поки що стучиться, хоче туди війти, але вона не є частиною цього цивілізованого людства. Agent provocateur – це є людина, яка працює конкретно і отримує завдання від правоохоронних органів країни, де є, ну, корупція, тиранія, ну щось таке, да? І там є народний протест, протестні рухи. Провокатор конкретно працює на правоохоронні органи з метою спонукання, коли він внідряється в партію, в організацію, з метою саме керівників спонукати на противозаконні дії, і потім він є одним з головних свідків звинувачення. Тобто цим вони нейтралізують лідерів будь-якого спротиву, маючи легкі докази їх противоправної діяльності. Цим займається agent provocateur. І це було і в царській Росії, і ще там десь, і в Канаді було, навіть поліція засилала людей там в якихось 50-70-х роках в ці протести, які були профспілками організовані, і все таке інше. І ці поліцейські перевдягнути на когось кидалися, когось били, і щоб всі інші теж кидалися і били, і було доказано, що самі поліцейські порушили закон, і було це дуже засуджено, да, і була після цього навіть ціла реформа цих спеціальних підрозділів поліцейської розвідки, да, яка саме займалася тим, що внідряла своїх агентів-провокаторів. Для того, щоб пані Лізі Богуцькій в 15-му році мала вона право будь-яке моральне, до того ще як один з лідерів громадської думки, назвати Рустама Ташбаєва провокатором, а в той момент була проблема як з російським урядом, так і українським урядом. Да? Тобто і український уряд є реакційним до нової сучасної України, і російський уряд є реакційним. Пані Богуцькій треба було спочатку зібрати справжні докази того, що Рустам є або конкретним агентом російських спецслужб, або конкретним агентом правоохоронних органів України, таких як, наприклад, СБУ, яке має своїх провокаторів, да, найманих, або МВС. Якщо такого нічого немає, то не можна використовувати слово провокатор так, як вас навчили більшовики. А чому вас тепер навчили більшовики, я поясню, чим воно відрізняється від того, як це в цивілізованому суспільстві, чому називаються провокаторами. Більшовики називали провокаторами усіх без будь-якої, як це правильно сказати, да, диференціації. Усіх, хто не вписувався в курс більшовиків. Будь-хто, хто не те робить, що більшовикам хотілося, оголошувався. На нього чіплялася лейба провокатора. І саме слово таке дуже неприємне, і люди психологічно на них вплив, да? І все. Потім придумали ще гірше слово. Ворог народу. Пам'ятаєте таке слово, да? І всі ці процеси, всі ці діла. Провокатор і ворог народу. Це більшовики, це була частина маніпуляції. І коли сьогодні я людей читаю, вони починають писати, хто там який провокатор, ну мені, ну, дуже неприємно, що ви продовжуєте користуватися лексиконом та системою означення дій або особистості ще більшовицької. Якщо людина провокатор, то вона потім з'явиться в погонах офіцера СБУ, або МВС, або ФСБ, або ще що. Це є провокатор. Всі інші люди
не є провокаторами. І не треба казати, що людина, яка приходить до вас на мітинг і каже, що ви займаєтеся херньою, що треба їх там причавити і придавити. Та це провокатор, та не провокуйте. Що там зробив правий сектор, чи ще три зуби, чи що? Те, що Лісник ще розказував. Як взяли Сталіну, відпиляли голову на бюсті сваркою електричною, да? І з'явився Яриш і став кричати, що це провокація. Тобто люди, які відпиляли голову Сталіна, тоді повинні бути агентами або СБУ тодішнього, або МВС, міліції, і робити це для того, щоб потім доказати, що той же Яриш, наприклад, зробив якийсь кримінальний злочин. Зрозуміло? І ви всі цим словом провокатор, провокатор, і РНС боїться провокацій. Не треба нічого боятися. Треба зробити свою службу безпеки, свою службу контррозвідки, моніторити всіх людей, які, по-перше, можуть бути запроданими і працювати з владою існуючою, реакційною, і пробують створити провокації для того, щоб продемонструвати всім, які ви там злочинці і неадеквати. По-друге, городських сумасшедших, і треба просто, ну, тримати подаль, да, і офіційно заявляти, ця людина не є там членом партії, наприклад, чи що. Це велика праця, це дуже багато людей повинно цим займатися, і це повинно бути організовано. Ви цього не організували, ви просто йдете своїми прапорами, і хтось там щось пропонує, трошки щось більш радикальніше, або навіть, щоб воно, ну, досягло якогось більш конкретного результату, ви, як курки, ховаєте голову від страху і починаєте оголошувати цю людину провокатором. Це дорога в нікуди. І підтвердження моїх слов є результати вашої діяльності. Повторюю, вони нульові. Зіро. Зіро. Тому що у вас вся енергія уходить на боротьбу з так званими провокаторами та провокаціями. Замість того, щоб зробити чіткий план дій, щоб всім повідомити, який саме план дій буде, і організувати власну службу безпеки, яка буде слідкувати за справжніми провокаторами, які, як ми тепер знаємо, да, засилає влада, і над людьми, які недисципліновані, там, хамовиті, грубі, як це назвати, да? Хулігани. Да? Люди, їм кажуть одне, а вони все одно йдуть і починають бити шибки, коли їх бити абсолютно не треба. Все. І, тобто я поясню, коли пані Богуцька відкрила свою пельку в 15-му році і почала кричати на Рустама Ташбаєва лише за те, що він вийшов на абсолютно мирну акцію протесту під стелою на Майдані, і Рустам Ташбаєв конкретно казав, чому він вийшов, це сталося ровно 3 роки тому, у мене фейсбучний пост є 12 травня, якщо кому цікаво, почитайте, 15-го року, що я написав, що я вийду під стелу, тому що я тільки що побачив злочин, який відбувся на сайті Верховної Ради, вивчаючи новий закон про військовий стан. Це був злочин, саме справжній, кримінальний. Я не можу, як людина порядна, це більше терпіти, я виходжу, хочете виходьте зі мною, хочете залишайте вдома, а я виходжу. Протестувати проти цього і вимагати звітності прем'єр-міністра та президента країни перед народом України за рік їх діяльності. Чому стався Іловайськ, чому сталося Дебальцево, чому сталося те, де реформи, де те, чому тарифи піднялися, а інші 8 реформ, які вимагає МВФ, не сталося. Ось з якими вийшов, ну, вимогами Ташбаєв. І якщо людина не може в цьому розібратися, а починає верещати провокатор, і підписники аплодують їй, то ця людина, якщо вона прийде в рух нових сил, або в рух найновіших сил, або в рух самих-самих нових найновіших сил, від цього нічого не зміниться. Тому що ця людина є талановитим дизайнером, але ніяким аналітиком, ніяким політиком, ніяким абсолютно там офіцером безпеки будь-якої партії або руху. Вона в цьому не розуміється, вона бачить щось таке, що виходить за рамки її совковського розуміння світу навколо неї, і вона починає верещати провокація, провокатори. Теж за більшовицькою, до речі, якби чернеткою. Тому ніяких результатів не буде і бути не може. $13 мільйонів, да, дивилося Інтера. І організація
на жаль, дуже слабка сьогодні. Да? Ну, якщо те, що я пропоную, розгорнеться, якщо люди повірять в справедливість, бачачи конкретні наслідки дій, конкретний результат, може маленький спочатку, в маленькому масштабі. Якщо люди приєднаються, я вам скажу одразу плани наперед. Я обов'язково організую ще більше відділ моніторингу. І всіх цих людей, які там, там написали такі коменти, підіть на фейсбучну сторінку Інтера, який я ніколи не читав і не знав. Ну, я розумію, що вона повинна існувати, але ніколи не звертав уваги. Ну, хтось перепостив з обуренням, скільки людей продивилося, да, цей Етер. І ви можете потрапити на сторінку і побачити коменти. І коли коменти там написано, що ми благодарим вас, ви таке мужество проявили, в этой стране бандеровщини, да? В этой стране, но есть еще адекватные люди, которые не поддались фашизму, и это наша родина, и это все эти дела. 1500 лайков под этим комментом, 1500 лайков, и мониторинговый відділ, что он робив, он бы відкривався, это розкривав, все эти лайки не є анонимными, и мы просто складали бы лист людей, які діди воювали. Розуміло? І далі, коли йде визначення, хто повинен яку посаду займати, чи не повинен, кому можна довірити навчання наших учнів, да, наших маленьких діточок, з яких повинні вирости майбутні вільні люди вільної держави, то треба все це дивитися, хто там, що лайкав навіть, да, і всі ці діла. Для цього треба системна робота і велика потужна організація. Тоді ми наведемо порядок. А так люди ходять, навіть не розуміють. 13 мільйонів продивилося цей ЕТР. 2,5 години концерта присвячено перемозі і всі ці, не хочу казати погане слово, ісполнітелі так звані. Да? 4 роки війна йде, да? З онуками дідів. Олександр Вишнєвський, Рустаме, вже не дочекаємося подивитися на організацію результати конгресу. Ось сюди і будемо кручат по осені рахувати, а поки що від вас одні балачки з усією повагою. Пан Олександр Вишнєвський, дозвольте мені вас заблокувати. І, бо мені люди, які кажуть, що якщо ви хочете, щоб ми приїхали на конгрес, то ви б з нами по-іншому б розмовляли. Або люди, які починають мені розказувати, ой, а хто, кого ви першого завалите, да? Або люди, які кажуть, от ми тоді подивимося, от ми тоді ті, ідіть ви шляхом, зрозуміло? Шляхом ідіть. Дорога, оно, широка, вперед. Попкорнщики. Ото сидіть і дивіться, і мені, на вашу думку, наплювати. Від вас нічого абсолютно не залежить. І ваше оце наприкінці з повагою мені писати не треба. Ви мені демонструєте неповагу. Ви не поважаєте мене, я не зобов'язаний поважати вас. І не думайте, що це якийсь емоційний вибух. Ні. Попкорнщиків нам не треба. Я скажу, що станеться. Або ми переможемо, або ми програємо. В будь-якому випадку ви будете поставлені перед фактом або нової влади, або олігархічної. І будете випливти по течії, як той кусок лайна, яким ви є. І нічого від вас абсолютно не залежить. Нічого. Від вас нема ніякої користі. Ви сидите з попкорном і тільки в Фейсбуці у вас все, що є, ваші здібності – це розказати, як ви очікуєте, чим цей спектакль закінчиться. Для вас це все спектакль. Ну, коли прилетить снаряд і вам відірве ногу, може тоді за 5 хвилин до смерті ви зрозумієте, що це був не спектакль. Ну, що я можу зробити? Ну, не доходить до людей. Людина не чула про конгрес, перше чує, да, це нормально, тому що в нас дуже обмежені якби, можливості для розповсюдження цієї ідеї. Нічого страшного нема. Далі, хочу, користуючись нагодою, звернутися до тих, хто подавав заявку і дуже скромно, так і вічливо очікує вже місяць. Якщо ви за місяць, hello, якщо ви за місяць нічого не отримали, це означає, що ваша пошта не дійшла.
Це означає, що вам треба перевірити адресу. Я знову на своїх сторінках публікував цю адресу. Там щось firstnationalukrcongress@gmail.com. Вона звучить так, вона досить довга. Її треба акуратненько скопіювати і вставити в віконце адреси, щоб не зробити ніякої граматичної помилки. Не вставляти ніяких www перед цим, бо це не є електронна адреса і нікуди цей лист не дійде. Ви могли зробити помилку, десь поставити не ту крапку, конгрес англійську написати вже з однією буквою S, як це українською, чи ще щось. Зрозуміло? Перевірте адресу, подайте заявку знову. На всяк випадок, тому що часу вже нема, напишіть мені в лічку, напишіть мені своє прізвище, ім'я, яке ви вказували в адресі електронної пошти, напишіть адресу своєї електронної пошти, з якої ви надсилали заявку, і напишіть: Рустам, вибачте, но я не отримала ніякої відповіді. Тоді я в ручному режимі це все перевірю, де що загубилося, і ми зробимо так, щоб ви були зареєстровані. І на Кравцова вам Багуцька сказала, що Саакашвілі когось, хтось з визволення зрадив. Да, я читав, що Багуцька писала про Єгора Соболєва. Повторюю, людина, яка мене назвала провокатором в 15-му році, я думаю, людину, яка, вибачте мене, тільки в Америці, немає ніяких зв'язків ні з російськими якимись урядами там чи службами, не з українськими корумпованими урядами чи службами. Всі зв'язки, які в мене були колись лише з американським урядом, з американськими службами, які хочуть лише позитиву для України, які хочуть бачити Україну сучасну державу, які, вибачаюсь, ну, виділяють гроші платників податків на допомогу Україні. Це єдиний уряд або спецслужби, з якими я міг мати будь-яке відношення. Ні з українським, ні з російським ніколи їх не мав. І ця людина мене оголошує провокатором, абсолютно не маючи для цього ніяких підстав. Вона сказала в інтерв'ю Балашову, що да, в неї не вистачає знань, вона це визнала, в неї не вистачає, але в неї є інтуїція. І от вона цією інтуїцією постійно користуєтесь. Ну, вибачте, якщо у вас один з лідерів користується інтуїцією, замість того, щоб замінити її практичними засобами, випробуваними всьому світу, то, ну, що я можу сказати про таку організацію, чи секту, чи як це назвати. Зрозуміло? І тому, що пані Богуцька сказала на Єгора Соболєва, з того світу, який вона проляла на мою діяльність, яка була абсолютно протилежному реальності, да, то я думаю, що оцінки пані Богуцьки мають вартість приближену до нуля. Бо вона користується інтуїцією, як інтер'єр, дизайнер інтер'єрів. Що інтуїтивно для себе вирішив інтер'єр дизайнер, мене не цікавить. Особливо, коли це стосується політичних процесів або питань безпеки якогось політичного руху. Розумієте? От і все. Також звертаю вашу увагу, що зараз мною зайнялась бригада людей, яких, ну, чорний рот, вони його відкривають і починають обливати людей лайном. І я звернув увагу, що це саме та бригада, саме ті люди в цьому приймають участь, які робили це під керівництвом Тетяни Зеровної за наказом БПП та інших політичних партій, коли Семенченко відмовився йти з ними балотуватися, ця група людей почала обливати його лайном. Сьогодні мене обливає лайном та ж сама група, як це не дивно, да? Таке совпадіння, да? По кому цьому, Соловйову чи хто там вони. Пані Міла Таврічевська, я нічого мовою окупанту не кажу. Якщо я використовую російську мову, це для того, щоб на мові оригіналу вам прочитати, що людина мені, наприклад, писала, і все. Ми не обговорюємо особистості. Я обговорюю методи, я обговорюю бекграунд, я обговорюю, на що людина здібна. І я це обговорюю не в тому, щоб принизити Богуцьку,
чи там Ксантополос, чи там ще когось. Розумієте? Я кажу про те, чому там, де приймають участь ці люди, ну, нульовий результат. Тому що ці люди не вміють. Ці люди не вміють розібратися. Люди, які співали, вибачаюсь, оди Порошенка в 14-му році, влітку, на мою думку, не є людьми з аналітичним складом розуму. На мою думку, не є людьми з політичною прозорливістю або розумінням, або вмінням, цим талантом проаналізувати і обрати правильний шлях. Вони не вміють. Вони можуть піддатися на емоції, вони можуть піддатися там на якийсь там гарний вигляд, чи англійську мову, чи зачіску якоїсь людини. Це не ті люди, які повинні бути лідерами суспільної думки. Бо вони тоді починають саме помилятися, м'яко буду називати. Я не кажу про агентів впливу, я не кажу про проплаченість, я не кажу про зв'язки з російськими грошами. Вони за самими м'якими оцінками помиляються саме і всіх своїх прихильників теж ведуть в цей тупик. В тупик помилки, з якого потім треба виходити, розчарування, знову треба аналізувати, знову треба заново систему координат виставляти все. Це все є деструктивними процесами. Де можна смотреть новості по Конгресу? Не знаю. Я не організовую ніякого піару цього Конгресу. Я не організовую ніякого стріму або якихось телевізійних новин цього Конгресу. Хто захоче, може отримати дозвіл це робити і це організовувати. У нас абсолютно лімітований бюджет. Ні чупа-чупсів, ні бананів олігархічних в нас немає. У нас немає власної телестудії або телеканалу, в нас нічого цього немає. У нас є там пару відеокамер, які є мої приватними, особистими, і я навіть не впевнений, що я зможу хоч одну з них привезти. Є телефони, є інтернет, будь ласка. Ну, залізу, я не кажу, що вона погана людина, ви зрозумієте мене правильно. Я не кажу, що вона погана людина, але людина, яка верещить провокатор спочатку, а потім вже розбирається, а потім вже вона мене з бану виводить 2 роки пізніше і каже саме те, що я казав на 2-3 роки раніше. То це людина не має здібності, зрозуміло? Ця людина не має здібності, вона не має навичок, вона, ну, це людина, яка відстає на 3 роки, вам повинні... Ну, потрібні лідери, які відстають на 3 роки з оцінкою об'єктивної ситуації. Ні-ні, вам треба тих, хто оцінює одразу і швидко. І тоді можна якийсь алгоритм придумати, да, як з цим боротися або запобігти. А ті, хто навпаки хвалять зло, а через 3 роки вже починають зло називати злом, це люди, до яких доходить лише через 3 роки. Це вони не повинні. Ну, вам вона може подобатися як людина, да? Вона, в неї голос ласкавий такий класний, да? Вона інтелігентна дуже така і все таке інше. Розумна? Не знаю. Розумна людина. У мене є дівчина, приїхала з Луганська, вивчила українську мову, сина малого свого вчить лише українською мовою. Оце для мене розум. Вона була, вона працювала у мене, вона була одним з найефективніших працівників, найрезультативніших працівники. Марія, ти знаєш, що я про тебе зараз кажу? Здоров'я тобі, твоїй родині, твоєму маленькому і привіт твоєму батьку і побачимося. Розумієте? Оце для мене людина з розумовими здібностями. А людина, яка 4 роки війни, а вона продовжує розмовляти мовою окупанта і при цьому каже, ну так зручно, мене розуміють, а що ви взагалі цю питання мови піднімаєте? Та ні, в тому-то і проблема, що до вас це питання підняти не можна. Це питання етичне, воно не прописане ніде. Воно прописане в нашому серці, в нашій душі. І тому колізія між Ташбаєвим і Ксантополос, бо якщо ви подивитесь, хто читає і фоловер з Ксантополос, ну як це не дивно, ну там 95% російськомовний. А Рустама читають і дивляться, ну, 80% україномовно. І ми вже бачимо, що там починається не просто культурні якась різниця, а різниця в світогляді.
Бо україномовні люди, ну трошки в них, вибачте, но ці кордони розширені. Трошки. Да, вони, може, сильно ще не відрізняються, але вже вони розширені. Вже вони менше потрапляють під цей медійний мейнстрім російською мовою. Бо медійний мейнстрім російською мовою – це культурний простір так званий нісенітниці, подвійних стандартів, постійної брехні як стандарту поведінки, постійному перекрученню фактів. Та ви подивіться лише на ці заголовки. Заголовок каже одне, а відкриваєш відео чи читаєш статтю, вона зовсім про інше. А заголовок набрехали лише привернути вашу увагу. Це нормально? Це етично? Ні. І це нормально, це стандарт в російськомовній. Тому провокатори, провокації, ой, цей той, а цей той. Бо у російському цьому культурному просторі не прийнято давати кредит довіри. Не прийнято спочатку вивчити матеріал, а потім вже висловлювати свою думку. Це не прийнято. Вважається нормальним щось казати, аби сказати. От і все. А український культурний простір ми вчимо за допомогою прикладу з інших культур навіть, да? Для того, щоб вони були вище рівнем інтелектуальним, розумовим, етичним рівнем і все таке інше. Да, і в кожній цій групі є порядні і непорядні люди. І є бандити і хулігани, які розмовляють українську мову. Так, але я кажу про середньостатистичне. Я кажу про те, що люди, які користуються російськомовним культурним простором, вони більш затуркані, вони дозволяють толерантність дуже висока до подвійних стандартів, до брехні. Вони самі не цураються використовувати брехню і все таке інше. І дуже велика проблема саме персональні атаки, коли людину починають обзивати, обговорювати. Ну, на жаль, український культурний простір від цього ще далеко не відійшов. Я сподіваюся, що нашими загальними зусиллями над собою і впливом на людей навколо нас, ми це зможемо змінити. Бо якщо ви підете і будете читати росіян, то в них атака, обзивачка, да, оці всі приниження, з першої ж секунди це в них стандарт. Вони по-іншому там спілкуватися навіть не вміють. Нам треба від цього відходити. Ну, хто там в кого гостював, мене не цікавить. Ну, я просто вам кажу не про людей, я кажу про явища, про вчинки, я кажу про методи. Ви повинні це розуміти. Відокремтеся від особистості. Тим паче ви цих особистостей не знаєте. Ну, скільки людей мене знають персонально. Побачити мене на відео, це ще не стати моїм справжнім там другом, який знає мої звички, да, там, і мої недоліки, там, або плюси і все таке інше. Розумієте? Від особистості треба відокремлюватися. І те, що я пропоную не вірити мені. Мені не треба вірити. Я не Моїсей. Я не кажу вам, ми зараз підемо. Я й не хочу бути Моїсеєм. Його не пустив Бог в землю обетовану. Я не хочу їм бути. Він лузер був. Кому не зрозуміло. Ну, так, Біблія, да, на пальцях розказує. Він був лузер, його Бог, він ходив 40 років, там, працював, потів по цій пустелі. А Бог його не пустив в райські землі, да? І все таке. Не треба мені вірити. Починається, я вам повірила і зробила паспорт. Ви паспорт зробили для себе, а не для Рустама. Рустаму ваш паспорт не потрібен. У мене є купа паспортів і безвіз більш ніж 100 країн світу. Мені ваш паспорт не потрібен. Ви собі його зробили. І мені вірити не треба. Треба вивчати ідею і для себе вирішувати. Я хочу бути частиною суспільства, яке буде цю ідею доведе до результату. Чи я не хочу? Чи в мене попкорн? Чи я вважаю його провокатором? Ну, в мене нема доказів, ну то фігня. Зато так Ліза сказала, я Лізі вірю. Я вірю Лізі більше, ніж Рустаму. А Рустам вас вчить, вивчить ідею Лізи, а ідея Лізи, коли вона сидить у Балашову, вона не може розказати навіть економічну платформу Руху Нових Сил. Що Рух Нових Сил пропонує? Або що пропонує конкретно Майк Саакашвілі. Вона не може цього, вона не вивчала цього. І вивчіть платформу пропозиції, ідею Рустама Ташбаєва. І для себе з'ясуйте, а який там Рустам, вірити йому, не вірити. Слухайте, у Рустама труси іноді бувають брудні. Ну, регулярно треба правильну машину їх кидати. А ви кого шукаєте? В золотих трусах? Чи що? Я не розумію. Розумієте? Оце відходження від рівня тумба-юмба. Людей... Забудьте про людей. Дивіться на ідеї, дивіться на вчинки, дивіться на резюме.
Тому, да, мені шкода, що багато націоналістичних організацій оголосили Майкла Саакашвілі, що тому, що він грузин, значить він не може принести якусь користь Україні. Це абсолютно псевдоаргумент, це абсолютно псевдологіка, яка нічого з реальністю загального не має. Це загравання з почуттями національними українцями, українців, це брехня, це шкода, тому що справжній український націоналіст дбає про розквіт, розвиток української нації. Не національності, а нації. Це велика різниця. Багато людей не розуміє різницю між національністю і нацією. Могутніми становляться нації, а не національності. І не взяти, не прийняти на роботу висококваліфікованого, з величезним резюме, та ще й чесно, який не бреше і не краде, менеджера в цей час історичного розвитку України, це, я вважаю, шкоду люди ці завдали, дуже велику шкоду. І на що я спираюсь, коли я кажу про націоналістичні засади, я спираюсь на те, як це бачив В'ячеслав Чорновол, і як це бачила визвольна рада, да, українська, яку створило ОУН. Як це бачив провід ОУН в 43-му році, наприклад, да? Коли вони зрозуміли, що є національність, а є нація. І вони зрозуміли, що без ідей нації тотальної мобілізації українського населення на боротьбу озброєну з імперіалізмом російським і імперіалізмом німецьким не можна зробити, цього не станеться. Люди не об'єднаються. І я кажу, що сьогоднішні націоналісти зробили або велику помилку, як мінімум, або спрацювали на користь олігархів, коли вони заявили про те, що Майкл Саакашвілі є грузином, і тому йому інтереси України не цікавлять, він є гастролером, як його назвали олігархи, це з їх подачі пішло, це, да? Політичним заробітчанином, незважаючи на факти, що той же Майкл Саакашвілі, коли він Boston University читає лекцію, як він реформував Грузію, я точно знаю, це точні перевірені дані, за 2 години лекції людина отримала $50,000. І таку людину ви називаєте, що вона приїхала в цю країну, щоб, ну, заробити грошей. Да, у вас заробиш, я заробив. Мені Україна вже особисто, моєму сімейному бюджету за 4 роки, ну, якщо $50,000 я вклався, то це ще гарно. Якщо це 50 і не більше, $1,000. А це мені рік працювати і нічого не їсти, нічого на себе не вдягати, щоб ви розуміли. Це неправильно, це шкода дуже велика. І тому, що люди не розуміють цього, тому що люди, ну, зашорені, да, якісь там більшовицькі діла, лівацькі діла, там, все державі. Ви що, вам що, мало корупції? Ви хочете і далі годувати? Коли ви щось віддасте державі, будь-яка там те, що повинно бути приватизовано в сучасному світі, може бути на балансі держави лише тимчасово 2-3 місяці без будь-якого керівництва. Ніхто не повинен цим керувати і ніякого прибутку з цього не повинно йти. Тому що це повинно бути завод там чи фабрика, яка стоїть і чекає публічного аукціону. Відкритого для усіх. З однаковими правилами для усіх. Тоді не буде зловживань. Коли правила для всіх однакові, тоді немає зловживань. Коли немає розмитнення космічного, тоді не буде зловживань. Митниці прибрати, вони не потрібні. З них, ну, ніякої користі державі немає. Абсолютно. Бо митниці роблять біднішими населення. А коли населення становиться бідніше, то державі, держбюджету навіть гірше від цього. Ну, для цього треба розуміти різницю між комуністичними засадами, да, і засадами класичного капіталізму, який є, наприклад, американський, який довів декілька країн до неймовірної могутності і розвитку. Ну, якщо люди цього не розуміють, а кричать «Провокатор! Провокація!», ну, то що, я бачу лише більшовицьких пташенят, які там повдягали вишиванки, чи якесь щось чорно-червоне, а від цього суть-то не змінилася, бо треба навчатися, треба працювати, треба якісь зусилля прикладати, а не просто вийшли, покричали, де зайшли.
Як Саакашвілі терпить Богуцьку? Ну, то Саакашвілі толерантна людина. Він і цього наліваченка терпів, і все таке інше. Також Саакашвілі читав історію Октавіана Августа. Почитайте. Це хрестоматійні приклади. Як треба складувати тріумвірат для того, щоб стати імператором потім. Накидаю країну, бо ніхто поки що не здатний очолити спротив. Я це розумію, я не кажу, що я там велике ЦБ чи щось, пані Екатерина Сибірцева. Я вас не накидаю, я вас не покину. Я роблю те, що я можу зробити. Я вдячний людям, які розуміють хоча б те, що я кажу. Бо ну, мені це важко. Ну, ви самі бачите, скільки в мене терпіння. Скільки я образ прийняв на свою адресу. І ще я людина ну, горделива і емоційна. Тобто ви можете собі лише уявити, який повинен бути самоконтроль і самодисципліна, щоб через це все пройти. І коли в тебе загострене відчуття справедливості, ви завжди більш боляче сприймаєте несправедливість на вашу адресу також. І коли мене обзивали і називали там, що я там цей агент ЛНР, ДНР, цих алкоголіків якийсь там, сепарівців, що я там з Москвою чи ще чимось, людина, яка ідейно ненавидить більшовизм кровожерливий, який мільйони людей загубив, знищив, який зламав по нашим підрахункам людей, ну, аналітиків Заходу, зламав комунізм життя мільярду людей на планеті за історію свого існування. Оце як Карл Маркс, якби він знав, що він пише, то він би ніколи б це не написав. Якби він знав, що це зламає життя мільярду людей на планеті. А це також Китай, Камбоджа і багато інших країн. Куба, да, це не тільки Радянський Союз. І я це ідейно не сприймаю. Я є солдатом армії Світла, який проти цієї комуністичної армії Темряви воює скільки може, да? І мене звинуватити в тому, що я саме з протилежної армії, це дуже несправедливо і це дуже боляче сприймати. І я це все пройшов. І я не махнув рукою, не кинув вас, не сказав, та йдіть ви, як кажуть, да, у нас народ не такий. Та що ти з цим населенням зробиш? Та їм все. Ну я цього не зробив. Хоча, може, близько підходив до цього пару моментів. Ну це я вважаю були моменти слабості. Я не герой. Але я думаю, що я достатньо сильний. Україна вступила в предвиборний год. Сейчас я нацелена на предвиборную кампанию. К сожалению, нового альтернативного лидера нет, но есть. То есть выборы нам не на пользу. Что делать? Слухайте, з'являться все одно якісь кандидати, я впевнений в тому, які не з цього кола. Не з цього кола. Також на Конгресі ми спробуємо провести праймеріс. Люди подають заявки, самовисуванцями і все таке інше. І ми також навколо цієї людини об'єднаємося. Відділіть себе від особистості. Відділіть. А дивіться на резюме цієї людини. Чи вона займалася? Чи вона хоче цього світлого майбутнього? Чи вона здатня? І все таке інше. Да? Оце все треба проаналізувати. І навколо цієї людини треба побудувати, розбудувати команду. І цю команду, ідеї цієї команди, і план дій цієї команди, і конкретні обіцянки, якщо я стану міністром, от що я почну робити перше і в які строки. Оце треба пропонувати людям. Тільки тоді люди можуть звернути увагу на незвичний формат. Бо для них звичний формат – це те, що їм запропонували. І давайте, о, Юля, вона ж так боролася, її ж там посадили, да, і все таке інше. Да? А в нього зачіска, в нього англійська мова. А те, ось цього конкретно пропонує, класний хазяйственник, і взагалі, да, ось гречку привезли. І дитячий майданчик побудували. Люди повинні побачити інший формат. І люди для себе повинні вирішити, чи вони підтримують цей формат, чи ні. А ми повинні, пропонуючи цей формат, покласти всі наші зусилля і до того, ще зібрати цих 2,5 мільйони цих гривень застави, щоб ця людина потрапила в бюлетені. Тоді у нас буде шанс. Але шанс у нас буде, коли ми покажемо, що ми здатні провести конгрес. І нам правила олігархів не указ. Покажемо, що ми можемо покарати справжніх кримінальних злочинців. Коли ніхто їх покарати не може. Ніхто. Не українська Феміда повністю зґвалтована, да, цими людьми. Ні якийсь там гаагські трибунали, ні американське там
це ФБР чи хтось. А ми можемо. Коли ми це продемонструємо, тоді люди піднімуть голову, тоді вони побачать цей світ в кінці тунелю. Тоді вони скажуть, ну нарешті з'явилися люди справедливості, з'явилася організація справедливості. А подивіться на цю організацію. А туди, щоб потрапити, треба поклястися, що ти більш ніколи в житті не будеш брехати. Поклястися треба. Лише на допитах, так? Поклястися треба, що ти будеш справжнім побратимом або сестрою для всіх учасників організації. Поклястися в тому, що ти будеш відчувати біль інших людей. В тому, що напад на одного – це напад на всю організацію. І ми саме так реагуємо, і ми саме так розвиваємо подальші події і все таке інше. Вони побачать людей, які виходять на зовсім інший етичний, культурний рівень. Вони побачать відродження нації. Тоді люди повірять. Коли вони побачать конкретно, як відроджується нація, і як ця група людей, спочатку маленька, починає діяти. І може хтось там щось оголосить незаконно. Ви знаєте, що незаконно? Незаконно, коли вбивця багатьох людей ходить вільно, топче землю Україну, їсть українську їжу і користується, і ще за це йому сплачують зарплатню з карманів українських людей, які роблять додаткову вартість, да, які важко працюють. Оцей щур, якщо він ходить і він не покараний, оце є незаконним. І з цього треба виходити. А, мали в увазі, я вибачаюся, рускоязичну риторику Лізи Богуцької. Ну, дивіться, це не те, що це риторика ворога або мова ворога навіть. Це, я вважаю, на четвертому році війни мова без принциповості. І на мене ображаються багато друзів російськомовних з України. Да, і все таке, якби, навіть десь починається ця прохолода відносина. Але я не відступлюсь від цього. Я щиро в це вірю. Я вірю в те, що розмовляти російською мовою, тому що тобі зручно, ти звик, це просто, значить, ти не можеш перейти цей бар'єр етичний, де в тебе розпочнеться справжня до себе самоповага за те, що ти це зробив. Подивіться відео, коли я щось казав на Майдані, я не міг, ну, 3-4 слів українських разом зв'язати. Я не міг це зробити. Але я собі сказав, слухай, ти можеш це зробити. Ти можеш це зробити, і тобі не указ якісь закони, якийсь там, хто там, чи треба це, чи не треба. Ти не будеш на це звертати увагу. Ти поважаєш цю націю. Ти поважаєш цей випадок, який такий стався в 21 сторіччі. Ти поважаєш цих людей, які йшли і гинули. І може вони українською не розмовляли, але вони гинули за Україну. Вони гинули за суспільство вільних людей. А мова вільних людей, як я пошуткував, ну це був тільки частковий жарт, да? Мене спитали, чому американські колоністи, після того, як вони воювали з ворогом своїм, да, Британію, після цього вони розмовляють англійською мовою. І я сказав, вони просто в той момент не знали, що мова вільних людей – це українська. Якби вони це знали, вони б сьогодні розмовляли українською мовою. Ну, нульовий результат з наметовим містечком, мирними ходами і митингами. Я це вже все, як аналітик розклав і пояснив вам. Я вам пояснив, що ви намагаєтесь зробити це на етичному рівні. Ви намагаєтесь, як ви кажете, змусити їх, да, проконтролювати, вимагати ці слова. У мене в моєму арсеналі цього вже всього нема. Я позбавився цих викруток, бо вони всі ржаві, вони ламаються, я не можу. Мені треба взяти лома. Я не можу викруткою цю каменюку підняти. Мені треба взяти справжнього лома, а може навіть підігнати якоюсь вантажівкою, цепі завести і вирвати це каміння. Розумієте? Ви намагаєтесь зробити це за цивілізованими правилами. А я вам кажу, що ці люди є нецивілізованими. Ці люди є цинічними кримінальними злочинцями, здатними на вбивство саме справжнє. І тому не треба їх недооцінювати. І грати і загравати з ними немає ніякого сенсу. Всі ці мирні ходи, да, в них є користь, вони об'єднують людей і вони демонструють світовому суспільству, що є все ж таки
якась громадянська позиція в Україні, яка не погоджується з корупцією, не погоджується з цинізмом, не погоджується з брехнею. Але це лише демонстрація, це наявні ознаки, але це не метод боротьби. Цим методом ми нічого не зробимо. Ми можемо зробити за допомогою цього методу, але для цього нам спочатку треба розпочати кампанію народного антитерору. Нам треба кримінальних злочинців покарати і продемонструвати суспільству і порядних, і непорядних людей, з яких складається українська нація, що покарання неминуче, покарання буде. Тоді це змусить тих людей, які вже трошки потерялися, да, і просто цинічно, що хочуть, то й роблять, це змусить їх повернутися в легальну юридичну площину, згідно те, що прописано в Конституції, те, що прописано в Кримінальному кодексі і всіх інших законах України. Вони не досконалі, але хоч такі, вони навіть такі не виконують. Ось чому проблема. Ось моя ідея, ось що я вам розказую. І вони з вами граються крапленою колодою. Вони вас тримають в легальній площині, а самі в ній не залишаються. Їм треба пішли Тетухана в атаку, їм треба пошили справу, їм треба судді позвонили, він прийняв рішення, яке взагалі ніяких немає якби, ну, для цього обґрунтування, щоб таке рішення приймати. Розумієте? Ось чому проблема. І ми повинні зараз використовувати саме їх методи, саме їх мову, мову насильства, для того, щоб повернути їх в легальну юридичну площину. От тоді мирні марші і протести, особливо масові і добре організовані, от тоді вони і запрацюють. Бо вже не розженеш, вже кийками не заб'єш тих, хто організовує, да? Або самих активних. Вже їх там не будеш вилавлювати, по 40 людей на одного кидають на заправці, да? І там руки ламають при затриманні, фізичну шкоду людині роблять. Вже це не зробиш, бо за це посраці можна вже отримати, як в будь-якому цивілізованому суспільстві. От тоді їм прийдеться грати за іншими правилами, за однаковими для усіх. І тільки тоді такі люди, як Майк Саакашвілі, будь-хто інший, Рух нових сил, той же Правий сектор чи Свобода, тоді в них з'явиться можливість саме цими, в рамках цієї юридичної системи, саме легальними демократичними методами вже досягнути якихось результатів. А так результатів немає. Бо ви граєте, ви сіли за карточний стол, ви граєте з шулером, який помітив собі всі карти, а ви не знаєте які, і в нього ще 3 козирних туза в рукаві сховано. Ви ніколи цю ігру не виграєте. Чим довше ви в неї будете грати, тим більше грошей ви програєте. І підтвердження моїх слів – економічний, політичний і моральний стан країни. Для чого Конгрес? А тому, що щоб розмовляти мовою насильства, треба під це підвести юридичну якусь фундацію. Якщо ми її не зробимо, ми в 5 секунд терористична організація для всього світу. А якщо ми підводимо цю юридичну, то ми терористична організація для кого? Для злочинців. А весь світ ще буде дивитися і приглядатися, і думати, що з цього вийде. І хто в світі скаже, що погано карати вбивць Майдану? Ну таких я не думаю, що на Заході знайдуться такі політики. А цей Пашинський вам розкаже, да. Він вже розказав, як гарно, що ми російські запчастини для нашого озброєння, для нашого військово-промислового комплексу закупаємо. Це ми такі розумні. Це індикатор не нашої залежності від Росії і нашої нездатності створити незалежний, автартичний, як це, ну, ознака незалежності цієї економічної. А він вам розкаже, що це добре, що це ми всіх обдурили. Рівень людей, да? На що вони давлять? Вони давлять на ваші незмінні ці інстинкти, що ви всіх обдурили, і це дуже гарно. Яка площадь розбитих надіж? Ну ви вважаєте, що в мене є час дивитися фільми якісь? Ну серйозно, давайте, не задавайте мені це питання по 3 рази. Апаратура, співробітники Рута Ньюз. Апаратура частина продана, частина вивезена в Штати, що зміг вивезти. Частина там валяється, ще купа заліза якогось. І співробітники, це все було якби на досить таких добровільних засадах, і люди пішли. Рута Ньюз не отримала підтримки від народу, там краудфандінгу чи щось таке. А сидіти в траку і працювати лише на Руту, чим я займався практично рік. Я рік працював, щоб зібрати, купити апаратуру, привезти, заплатити митні збори в Україні, зняти приміщення, все таке. І те, що мені з декілька джерел обіцяли підтримку, люди
ну, ще більше занурилися в фінансові злидні, і ці обіцянки виконані не були. І я потягнувся ще півроку за свій власний кошт, і я сказав, ну, вибачте, я не можу там. Рута коштувала мені щомісяця 3,5 тисячі доларів. Це для мене, ну, шалені гроші. Я за 3,5 тисячі можу жити в паласі в Америці. Ну, в рент взяти палас п'ятиповерховий з трьома басейнами, і за такі гроші жити в ньому. Ну. Тобто я намагаюся допомогти, але вже не можу, ну, настільки. І я ще півроку потягнув руту і закрив її, тому що я фінансово не потягнув, а допомоги я не отримав. Ні, ну третій раз площі розбитих надій. Ну ви знущаєтеся наді мною чи що? Чи ви думаєте, що ви якщо 12 разів одне і те ж запитання задасте, то ви обов'язково отримаєте відповідь? Ні, четвертий раз. Пан Олександр, вашої впертості, я думаю, вам треба, да, вам треба кудись, ваші таланти, ми, я сподіваюся, ви примкнете до організації нової, і оце, як ви послідовно довбите, то, я не дивився «Площі розбитих надій», і я не збираюся цей фільм в ближайшому майбутньому дивитися. We good? Окей. Так, мене вже тут закінчили, і... Шостий раз, Боже, оце людина мочить. Сьомий раз. Олександр Тівов 7 разів мене спитав, що я думаю відносно фільму «Ані і Стефан. Площі розбитих надій». Суддя помер. Це не має ніякого взагалі відношення. Восьмий раз. Що ви думаєте, площі розбитих надій? Боже, як мені подобається, як людина так вперто продовжує запитувати одне і те ж. Втретій раз. Одне і те ж запитання. Чому він терпить Саакашвілі Богуцьку? Не знаю. Спитайте Саакашвілі. Чому ви мене питаєте? Я не Майк Саакашвілі, я навіть не його секретар. Спитайте, ви можете це питання написати Майклу Саакашвілі, спитати, чого він там терпить її поруч, або не терпить, або що там. Майкл є сучасною людиною, толерантною, ну. Хто завгодно може, я впевнений, з ним зустрітися, мати якусь бесіду чи щось таке. Та й все. В 91-му році Москва вивезла з України, вкрала весь золотий запас країни. Чи бачите ви можливість його повернення? Не бачу. Вони нічого не повернуть. І це була одна з умов. І це була одна з причин розвалу Радянського Союзу. Бо партійна номенклатура Москви побачила, що вони можуть заграбастити. Зараз, ну, уявіть собі, комунізм падає, у нас почнеться капіталізм, і ми можемо зараз руки покласти на золотий запас Радянського Союзу. Ну, вони заявили, ми на себе беремо борги там Радянського Союзу, все таке. От, я, начебто хтось там очікував сплачення цих боргів на Заході. І все, вони заграбасили, це був розвод. Ви пам'ятаєте купони? Я пам'ятаю. Ви пам'ятаєте, як торбами ці купони носили? Це називається гіперінфляція, хто цього не знає. Бо в Україні не було золотого запасу, він весь остався в Москві. Українські політики і взагалі всі інші поводили себе як лохи всі ці роки. Севастополь, флот Чорноморський. Що ви мені? Ви мені розказуєте, яка класна конституція? В конституції написано, чорним по білому, стаття конституції є, заборонено на території України мати будь-які військові бази іноземної держави. І в цей же самий час в Севастополі якісь договорняки, щось підписано, і там знаходиться база військового флоту Російської Федерації. І після цього мені хтось буде за цю конституцію слово казати, якісь, ну, особливо ці секти тергромад. Ну, не знаю, в мене слів не вистачає. Сильний зможеш пройти через все. Я зможу пройти через усе, якщо ми підемо разом. Один я не дійду. Я не такий сильний, як ви думаєте. Ну так, да. Саакашвілі ген Кремля – це, ну, такий нонсенс. Це вже по Геббельсу чітко. Це чітко по Геббельсу. Якщо всім на чорне казати біле і зробити це тисячу раз, то...
почнеться масовий цей психоз, і люди не захочуть виділятися з натовпу, і весь натовп оголосить, да, що це біле, ну, вказуючи на чорне. Це Геббельс дуже добре це довів, практично і теоретично. Він був дуже освічена людина, досить розумна. Що ви думаєте про Олександра Шевченка? Нічого не думаю. Я не впевнений, що я навіть знаю цю людину. Може, він там щось писав, чи що. Я якби не відклалася. Так, друзі, допоміжіть зібрати кошти Бубенчику на конгрес. Хто скільки може. Так, пан Бубенчик дав номер картки, здається, надіслав. Друзі, ну давайте допоможемо. Давайте допоможемо йому хоча б доїхати, а вже коли він потрапить на конгрес, тут вже гроші діаспори, той маленький, невеличкий фонд, який вдалося зібрати, щось ми допоможемо людині, щоб ну, з голоду людина не вмерла, та з розміщенням, та все таке інше. Давайте допоможемо пану Бубенчику, якого звинувачували, да, в тому, що він там когось вбивав на Майдані, в той час, коли вбивали людей конкретно, да, і люди повинні були, це був їх обов'язок обороняти своє життя, як найцінніший ресурс України, чомусь це вже злочин у нас. Це вони поки я не став міністром МВС. Стану міністром МВС, це все закінчиться за тиждень. За тиждень ці всі поліцейські, які там на ноги наступають та руки ламають, все закінчиться дуже швидко. Смерть судді, не будемо ми це розглядати, бо я навіть ресурси невеличкі, скажімо так, розвідки закордонних частин УПА не хочу на цю маячню витрачати. Тому що це абсолютно нічого, ні до якого результату не приведе. Що там цей суддя Насірова, там він вмер сам, чи його вмерли, чи що там. Воно не має ніякого зараз відношення для будь-якої корисної діяльності або боротьби. Тому на це ресурси витрачати не буду. Хто хоче, займайтеся. Так, Бубенчику гроші зібрані. Все. Зрозуміло, я поняв. Пану Бубенчику гроші зібрані, значить, будь ласка, також вважайте, що деякі люди можуть намагатися на конгресі і на ну, благородних відчуттях спробувати. Люди доведені до зубожіння, і тому кримінальна ситуація зараз і ситуація з шахрайством, на жаль, не сама краща. Як вам об'єднання? Вже, мабуть, портфелі поділили. Коли Саакашвілі просив об'єднатися, вони почали посади ділити. А Михайло сказав, що не за те боретеся, систему треба ламати. От вони і вшилися. А тепер винирнуло це об'єднання. Все зрозуміло. Ну, може, такий варіант теж був. Я знаю Майкла ще по Вашингтону, я прекрасно знаю його погляди. Я прекрасно знаю, що це людина сучасних абсолютно методів і алгоритмів досягнення результату. Тому я не здивуюсь, якщо це все правда, що почали всі там гристися, хто тим при Майклу стане, замість того, щоб сконцентруватися хоча б на безпеці свого лідера, як мінімум. Безпека лідера, потім безпека організації, да, потім якісь конкретні плани. Одна людина це зробити не може. Це повинен був гурт навколо Майкла, який повинен був організуватися, об'єднатися, сплутитися в моноліт, забути про будь-які розділи, портфелі, хто там чим займається. Кожний повинен сказати, в мене хист, в мене талант цьому. Значить, кожний займає саме ту позицію, яка відповідає талантам та здібностям людини. І як моноліт запрацювали. І захистили лідера. І розкрутили всю цю історію. Да? І підняли більше народу. І конкретні якісь. Не просто походили, і чим більше нас буде, тим краще буде. Ні, це не план дій. В Україні це не план дій. Повинен бути конкретний план дій. Його не було. Та ще й лідера не вбирали. А тепер мені кажуть, а що ти до них не приєднуєшся? А тому, що вони нижче мене за рівнем професійним. Вони нижче мене. Що ви думаєте про Віталія Олешко, позивний Сармат? Можна його запросити на конгрес? Так, да, на конгрес можна всіх адекватних людей, які не пов'язані з корупцією, сепаратизмом або співчуттям так званому руському миру, можна запрошувати, ніяких проблем нема. Коли що? Коли конгрес? Конгрес розпочинає свою роботу 24 травня, закінчує ввечері 26-го.
Так, я дякую глядачам. Нас 400 людей зараз дивляться. Це відео, значить, розійдеться приблизно мінімум на 20 тисяч переглядів. Пан Олександр Ратибов. Що я думаю щодо фільму Анни Штефан «Площа розбитих надій»? Я так розумію, що поки я не відповім, ви не... я повинен поважати таку наполегливість. Я нічого не думаю, бо я цього фільму не бачив. У мене немає часу його дивитися. Коли я його продивлюсь, тоді я щось скажу. Так, а що ви... Тобто ви вже 12 разів спитали мене один і той же питання. Так. Рустам, чи граєте ви в шахи? Так, я грав в дитинстві в шахи, сів пару разів грати, ще не забув як. Що за Рута? Рута був маленький інтернет-канал, який я спробував для поширення демократичних ідей і свободи слова, побачивши монополізацію ринку засобів масової інформації олігархами, я спробував створити незалежне чисте джерело інформації, де різні люди і проолігархічні, і антиолігархічні навіть можуть приходити. Тобто, насамперед, люди, яких бояться до себе запрошувати якісь канали, і щоб ці люди викладали свою думку. Причому це був стрім, прямий етер, студія, 5 камер, все, всі діла було. От. Але, ну, це треба грошики, навіть мінімальні, щоб це підтримувати. І було дуже шкода там орендаторам приміщення, що ми уходимо, ну, вони дуже нас поважали, любили. І шкода було всім, хто працював. Ну, я сам це потягнути не міг, а допомоги не отримали ні від кого. Як вам проект «Нові лідери», ваша думка? Одна з дівчат, яка є лібертаріанцем з партії 5-10, вона пішла і прийняла, це Маргарита Овчаренко, розумна, розвинута, ну, представник, я вважаю, інтелектуальної молоді України, пішла приймати участь в цьому конкурсі, чи як це назвати. Я написав там в коментах свою думку. Я вважаю, що вона зробила помилку. Да, вона може випроводити свої здібності, да, чи куди вона там дійде в цьому конкурсі. Мені шкода людей, які на це повелися, бо це чергова олігархічна відволікаюча, якби, штука. Нікуди ці люди не дійдуть, а хто стане якимсь лідером і навіть навколо нього з'явиться підтримка, то там олігархи та їх помічники дуже швидко цю людину оброблять та зроблять так, щоб вона робила так, як робиться 26 років в Україні. Зрозуміло, да? Там залишитися чесним і порядним, при цьому співпрацюючи з олігархами, які вже давно могли щось змінити в Україні, неможливо. Неможливо. Тобто, або в якийсь момент треба залишитися порядною людиною і відмовитися працювати з ними, і тоді, на який ти там олімп не вийдеш, ти все одно з нього впадеш. Або, якщо ти там залишишся, то тобі треба, ну, продасти своє серце, душу і працювати за їхніми правилами. Нові лідери не є чимось новим. Це є всього-навсього. Хочуть зробити зараз запасний ешелон людей, яким хтось вірить, да, населення і все таке інше. Так, окей. Треба закінчувати етер. Я вам дякую за вашу увагу. І я думаю, я відповів на які мої запитання, і я повинен працювати далі. Все, кому заявка подав давно, нема довго відповіді, будь ласка, пишіть. В крайньому випадку пишіть мені приват. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.